Зараз ми в мікрорайончику Мілано Брера, і ми прямуємо до Пінакотеки Брера. Це відома в світі і першокласна картинна галерея. Щоб піднятися в зали головного музею Мілану, необхідно перетнути чарівний двір з арками. Цей двір був побудований в 17 столітті, коли в палаццо Брера розміщувалася єзуїтська школа. У центрі двору височіє велика бронзова статуя Наполеона. Автор монументальної роботи в неокласичному стилі Антоніо Канова. І як ви знаєте, Наполеон був доволі пухким коротуном, але тут він зображений оголеним, стрункішим і атлетично складеним в образі бога Марса, який пильно вдивляється в маленьке зображення перемоги. Присутність Наполеона в парадному дворі не випадкова. Саме він розпорядився про створення в Мілані колекції, що включала картини з різних куточків Італії. Музей було відкрито в день народження Наполеона 15 серпня 1809 року. Зараз тут знаходиться центр Мілану, але в середні віки це місце знаходилося вже за кріпосними стінами Мілану. І були тут колись трави по пояс. І передбачається, що назва Брера походить від древнегерманського слова «луг». У 12 столітті серед лугів побудували монастир. І якщо ви шукаєте унікальну картинну галерею в Мілані з безлічю шедеврів і надихаючих інсталяцій, то Пінакотека ді Брера – це саме місце для вас. В просторих залах першого поверху палацу ді Брера представлені такі шедеври, як здобуття тіла святого Марка Тінторетто, заручені Діви Марії Рафаеля, мертвий Христос Мантеньї, вечеря в Емаусі Караваджо, Богородиця з немовлям Ангели і святі П'єро Делла Франческо, поцілунок Франческо Айєса, а також бунт у галереї і місто повстає Умберто Боччоні. Колекції включають твори мистецтва, починаючи з 4-го тисячоліття до нашої ери до 20-го століття, з явною орієнтацією на італійський живопис. Побудована великим архітектором Джузеппе П'єрмаріні, Пінакотека розташована в стінах стародавнього монастиря 14-го століття і був збудований на замовлення Марії Терези, імператриці Австрії. Спочатку Пінакотека була створена для розміщення колекції картин, зібраних після розпаду церков і монастирів у наполеонівські часи, щоб надихати студентів академії на їхні історичні та художні дослідження. Візит до Брери насправді охоплює безліч тем – мистецтво, природа, астрономія та культура.